24 червня 1945 року в Москві відбувся парад на честь перемоги Радянського Союзу над Німеччиною. Перед глядачами вишукувались військові підрозділи всіх фронтів, усіх родів військ. Усі очікували, що прийматиме парад Верховний Головнокомандувач Йосиф Сталін. Але він піднявся на мавзолей. Парад приймав Георгій Жуков, командував парадом Костянтин Рокоссовський. Зведені підрозділи радянської армії, що складались з військовослужбовців, які відзначились в боях, парадним маршем пройшли повз мавзолей. Щоб уникнути можливих образ, вибрали такий порядок проходження. Першими йшли підрозділи, які воювали на правому фланзі Радянського фронту під Мурманськом, а завершували ті, хто воював на лівому фланзі на Балканському півострові. Наприкінці параду до підніжжя мавзолею були кинуті прапори переможеної армії. Якщо у Європі бойові дії в основному завершились, то на Тихому океані американській армії потрібно було ще перемогти японську армію. У боях проти американців брали участь добровольці-смертники Тесінтай. Серед них були льотчики Камікадзе та моряки Кайтен. Загибель в ім'я імператора і Японії вважалося для них найвищою доблестю. Тесінтай мали зупинити ворога ціною свого життя. Під час боїв за Окінаву їм вдалося пошкодити і потопити не один десяток ворожих кораблів та суден. Зокрема, було потоплено 4 англійських та 3 американських авіаносці. Але до 10 червня сили смертників виснажились, і американські війська змогли перейти в наступ. Жорстокі бої розгорнулись за острови, де базувались значні сили японської авіації, укріплені дзоти, артилерійські укріплення. Подолавши опір японців, американцям вдалося захопити Окінаву. Таким чином була завершена блокада японських островів. Продовж липня 1945 року більше 500 американських бомбардувальників щоденно бомбардували Японію. Були розбомблені всі аеродроми в районі Токіо. Англо-американською ескадрою були потоплені або серйозно пошкоджені практично всі японські військові кораблі. 30 липня були розбомблені аеродроми і промислові підприємства в центральній частині острова Хонсю. Висадку десанту в районі міста Токіо планували здійснити у першій половині 1946 року. Але 16 липня 1945 року в США відбулись успішні випробування ядерної бомби. 6 серпня атомний гриб піднявся над Хіросімою, а 9-го – над Нагасакі. Загинули сотні тисяч мирних жителів міст. Світ вступив у нову епоху – ядерну. По завершенні війни в Європі розпочалось перебазування радянських військ на Далекий Схід. Уранці 9 серпня Червона армія розпочала наступ в Манчжурії проти японської Квантунської армії. Танкові війська, розірвавши бойові порядки противника, просувалися в глибину китайської території. У найбільших містах Манчжурії було висаджено десантні підрозділи, які мали захопити військові та цивільні об'єкти. По японських морських комунікаціях завдав удару радянський військово-морський флот. Розуміючи безперспективність опору, японці почали здаватися в полон. Продовж тижня Квантунську армію було розгромлено. Ядерне бомбардування Хіросіми і Нагасакі, перемоги союзників на просторах Тихого океану, поразка Квантунської армії призвела до того, що японський уряд погодився на капітуляцію. 2 вересня 1945 року на борту американського лінкора «Міссурі» в Токійській затоці було підписано акт про беззастережну капітуляцію Японії. Закінчилась Друга світова війна. Завершилася світова війна. Її ціна була страшною. Вважаючи загальні втрати воюючих сторін перевищують 65 мільйонів чоловік. Значну частину загиблих складало цивільне населення, яке стало жертвою бомбардувань, розстрілів, недоїдання. Найбільше людей втратив СРСР – 27 мільйонів чоловік, зокрема Україна – 8 мільйонів. Польща – 6, Німеччина – 8, Японія – 2,5 мільйони, Франція – 600 тисяч, Великобританія – 350, США – 300 тисяч. Було зруйновано тисячі міст і сіл, безліч підприємств, залишена на полях військова техніка та міни, заважали обробляти землю.
Все людство тривожило питання, що буде далі? Як складеться доля переможців і переможених? По завершенні війни людство вважало, що потрібно покарати головних військових злочинців. З 20 листопада 1945 року по 1 жовтня 1946 року відбувся судовий процес над нацистами у місті Нюрнберг. Його здійснив спеціально створений з представників СРСР, США, Великобританії, Франції Міжнародний військовий трибунал. На лаві підсудних державні діячі, військові, керівники спецслужб Німеччини. Їм було висунуто звинувачення у порушенні норм міжнародного права, в організації протимирного населення і військовополонених антилюдяних заходів. За рішенням трибуналу 12 підсудних було засуджено до страти через повішення, 3 – до довічного ув'язнення, 4 – отримали різні терміни ув'язнення. Відбувся судовий процес і над японськими військовими злочинцями. З 3 травня 1946 року по 12 листопада 1948 року Міжнародний трибунал у місті Токіо розглянув справи 28 головних японських злочинців. 7 з них були засуджені до смертної кари через повішення. Рішення Нюрнберзького і Токійського трибуналів стали пересторогою для розпалювачів війни. Досвід першої половини ХХ століття довів, що потрібен контроль за станом міждержавних відносин. 26 червня 1945 року у місті Сан-Франциско, США, учасники конференції Об'єднаних Націй підписали статут ООН. Серед країн-засновників була і Україна, на той час УРСР. Статут ООН набрав чинності з 24 жовтня 1945 року. Ця дата вважається днем заснування ООН. За статутом, сесії Генеральної асамблеї ООН повинні відбуватися щорічно. У перервах між сесіями контроль за міжнародними справами покладається на Раду безпеки, яка складається з 15 членів. 5 з них – США, Великобританія, Франція, Китай та СРСР – були визнані постійними членами.